Ці хвилини важко вспоминати. Я думаю, що я їх не забуду до кінця життя, коли почув слова, що єпископ помер. Був, можна сказати, таким старшим братом, який дуже багато нас навчав. Повчав, як своїм життям, теж своїм прикладом, не побоюся сказати, бо дійсно багато в нього можна було навчитися. Перш за все, навчитися молитви. Був важкий рік і була така пустка. Да, дійсно, у нас був апостольський адміністратор, все, але це не є ординарій, це не є батько діецезії, це є той, котрий лише допомагав нам пережити цей час. Думаємо так, що наш брат Петро відійшов передчасно. Для нас, людей, це правда. Він помер в дуже молодому віці. Але не для Бога. Бог знає час і годину. Він знає, коли найкращий момент. Для нього все вчасно, а особливо момент нашої смерті. Зрештою, його син теж не відійшов з цієї землі сивим старцем, а молодою людиною. Я його знаю дуже давно, з часів семінарії. Він був на 2 роки молодший курсами від мене. Тобто, якщо я був на 3-му курсі, то він був на 1-му. І ми тоді вчилися 3 роки разом, хіба що. Крім того, у нас були там спільні інтереси і спільні друзі, так що в семінарії ми досить були близькі. Вже після семінарії то наші дороги трохи розійшлися, тому що я працював як священник, він потім став священником, він навчався в Римі. Ми зустрічалися і останній час теж працювали разом, я був його єпископом-помічником. Яким він був людиною? Я думаю, що він як людина, він був дуже приємний, ну, веселий він був. Це, напевно, всі це знають і всі це помітили. Тепер я недавно їздив в Страсбург з Радою церков, то вони казали, що там було завжди в цій раді, там 18, здається, конфесій, але 3 було таких людини, які найбільше не якби забавляли їх, розказували смішні історії. І серед них був покійний архієпископ Мальчук. Я бачу, що він цю життєрадісність таку почерпав від мами. Його мама теж така, хоча старша вже жінка, але така повна радості. Як християнин можу сказати, що як віруюча людина, він шукав Бога. Він був в таких пошуках Бога завжди. Тобто, в тому сенсі, що він намагався ще ближче Бога бути. І ще одна така риса, характерна для нього, це що він був таким правдивим францисканцем. Він дуже любив святого Франциска. Він і працю написав про францисканський орден, про його історію в Молдавії. Ну і потім багато зробив для ордену тут на Україні. Так сталося, що вже рік прийшов від того моменту, коли Бог покликав до вічності спочилого архієпископа Петра. Мені прийшлось бути свідком його смерті. І сьогодні, першу річницю його смерті, я хочу дякувати Богові за цю людину, за цього дійсно батька. В своєму житті я досвідчив присутності в подіях, у моїх подіях, у моєму випробуванні хвороби, відчув як батька. І тому сьогодні, ну, дякую Богові за його служіння, дякую Богові за те, що він був, і за все те добро, яке від нього отримав. Протягом цього року дуже багато людей
молилася. Не було такого місяця, щоб люди не приходили, не просили про святу месу за спочилу архієпископа Петра. І нам його, ну, так по-людськи кажучи, бракує. Але сьогодні дякуємо Богові. Дякуємо Богові за його, за те, що він служив, за те, що він тут був, за те, що він віддав себе на служінню Богу церкві в Україні, в нашій дієцезії. Я про нього згадую, думаю, це не просто так. Під час служби приходить думка про нього, як він опікувався теж літургією, щоб спів не був легковажним, щоб це було теологічне значення, пісня, яка є затверджена через літургійну комісію. Пам'ять про нього лишилася і є, особливо в нас в храмі, коли за нього моляться. На протязі цілого року за нього молилися і досі моляться надалі. В ранкових молитвах після першої служби Божої, яка є о 7:30, моляться Святий Розарій, моляться коронку. І завжди про нього згадують, як про пастиря, який багато зробив, багато вклав, допоміг духовному розвитку. Сьогодні ми переживаємо річницю, сьогодні освячуємо пам'ятник. Не знаю, чи не буде такої таємниці, коли ми були в Білорусі, ми відвідали могилу теж священника, який дуже добре, якого дуже добре архієпископ знав. Це священник отець Ян Занєвський, який теж помер в молодому віці, маючи 50 років. Вже 2 роки тому, і, власне, він каже: «Дивись, який гарний пам'ятник, давай цей пам'ятник». Просто його слова. Я дійсно зробив фотографію цього пам'ятника, і, власне, вже як він йому сподобався, ніхто ж не думав, то ми такий самий пам'ятник установили на його могилі. Архієпископ Петро дійсно був людиною, який не боявся, от дійсно не боявся. Завжди вчив нас дивитися прямо, працювати на славу Божу. І з великою покорою теж, з великою покорою. Так як він був францисканцем. Що найбільше вразило мене, може, так як ви запитуєте, ну це перш за все, коли вспоминаєш уже, бо в той час не пам'ятав, коли вспоминаєш, що останній раз, я вже згадував це, він вийшов з свого помешкання в францисканському габіті. І це дійсно так дивно, бо навіть його особистий секретар ніколи його не бачив в габіті. Я ще його пам'ятаю, як він працював в Житомирі, власне, вийшов, бо ми їхали на капітулу братів менших, там, власне, він звершував службу Божу останню. Довідався теж, що вибрали нового провінціала вже на Білорусі ці останні дні, коли ми там перебували. Дуже любив свій орден, дуже любив свій орден. Завжди дбав, власне, про... Дбав про орден, молився дуже часто. Теж пам'ятаємо ми, як переживав, якщо були різні проблеми. І пам'ятаємо цей похоронна меса в Житомирі, як несподівано так, неочікувано ми зайшли до семінарійного храму. Власне, там, де він працював, був кустужем, провінціалом 9 років. Багато таких споменів можна пригадувати, але хочу перш за все, щоб ми пам'ятали єпископа як такого радісного і віримо, дійсно переповнені надії, що колись ми з ним зустрінемося у Господа Бога на небесах.